На Львівщині зіткнулись дві вантажівки. Через аварію перекрили рух на трасі Київ-Чоп поблизу села Тростянець. Одна з автівок перекинулася, через що рятувальникам довелося ліквідувати наслідки витоку майже 400 літрів дизельного палива на дорожнє полотно. Вони створили спеціальну повітряну пінну подушку та відключили акумулятор, щоб запобігти пожежі. Ніхто з людей не постраждав. Причини ДТП зараз з'ясовують правоохоронці.